Залишки ритуально спаленого трипільського житла розкопали нещодавно у селі Тальянки Тальнівського району. І хоча нових знахідок археологи поки що не знайшли, подивитися тут є на що. Адже саме у Тальянках проводяться розкопки найбільшого у світі поселення епохи неоліту. Їх масштаби вражають. Давні поселення, що займали площу між селами Тальянки та Легедзино, нараховують 450 гектарів. Це 270 будівель, в яких могли розміститися 14 тисяч мешканців. Що приховує собі культура пращурів, дивіться далі у сюжеті. Ці уламки перепаленої глини – ціла історія. Колись ця купа каміння була двоповерховим будинком, в якому жили наші пращури. Всього майже 3 тисячі хат. Зрозуміти, в різних точках це все копати, як воно, соціальна нерівність була, не була. Культові споруди були, не були. Перший поверх, який був у вигляді зруба і правив за господарче приміщення, а другий поверх був житловий. Він поділявся на дві частини – це сіни і, власне, житлова частина. У хатині була справжня піч, підвищення для збереження харчів та вівтар. Вчені класифікують трипілля як високорозвинену хліборобську культуру зі складним житлобудуванням, якісними знаряддями праці та високохудожньою керамікою і пластикою. Археологи запевняють, сьогоднішні знахідки та залишки давнього житла і досі зберігають сильну енергетику. Перепалена глина має намагніченість, і магнітометрами можна піймати, де вона, щоб студенти бідні не накопали чогось лишньої землі, не напрацювалися. Археологи зразу визначають місце, де ця хата, і далі вже розкопують, знімають, не використовуючи жодного транспортного засобу. До речі, науковці з усього світу вважають пам'ятки культури трипілля свідченням розбудови першої міської цивілізації України. В той час, коли тут була не перепалена глина, а стояли ще хати, а це було за років 500 до будівництва перших єгипетських пірамід, то для того в той час поселення в 20-30 гектарів для науки вважається дуже велике. От тільки но зберегти всі ці надбання минулого сьогодні складно, адже більшість земель, на яких проводять розкопки, розпайовані і мають господарів. Коли трактор плугом орає землю, коли робиться глибока оранка, то в тому числі ориться і наша прадавня культура. Археологи запевняють, життєпис країни приховує ще безліч цікавих сторінок, тож нині потрібно зберегти історичне багатство. Для цього необхідно розуміння не лише обласної, а й всеукраїнської влади. Євгенія Гніошева, Юрій Підлісевич, Вік Кановини.